Ну, ми ж любимо мінімалізм, звісно. Пісос. Блін, насправді я не знаю, плачу від краси чи від того, що мені фарба око виїдає. Це коли прийшла до візажиста і попросила нюдік. Боже, я прям сумувала за цим. Я сумувала за цими макіяжами. Скажіть, що ви теж. Будьте людьми. А більше від того, мені ще приємно, що я по-своєму підіймаю також економіку країни, даючи людям заробити. Наприклад, окуліст, до якого завтра я піду. Так, це все діло. Підправляємо. Чесно, я навіть не хочу клеїти вії. Це підпал!